Друзі, вітаю вас на каналі «Сейчас». Сьогодні спілкуємося із аналітиком Петро Черником. Пане Петро, доброго дня. Слава Україні! Хочу перш за все поговорити про ситуацію на фронті. Чи можна сказати, що зараз в певній мірі події навколо Часового Яру стабілізувались? Однозначно так. Фронт взагалі у стратегічному сенсі перебуває у зоні так званої вогневої рівноваги. До речі, нічого нового. Ми вже кілька разів у цій рівновазі перебували перед Харківською операцією, перед Херсонською операцією, перед минулорічним контрнаступом, котрий почався з травня і закінчився у вересні. Тому в стратегічному сенсі нічого нового. Противник має деякі тактичні успіхи, але жодним чином не можна стверджувати, що в нього є потенціал для великих проривних операцій на глибину, скажімо, до 10-15 кілометрів. Для противника в стратегічному сенсі завдання зрозуміле і логічне. Наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, але на мій поле, що їм реалізувати це завдання з огляду на те, що зараз буде найбільший пакет воєнної допомоги, який тільки був із початку війни від Сполучених Штатів Америки, реалізувати це буде неймовірно важко. Часів Яр – ключова точка. Нагадаю, Авдіївку вони штурмували 10 років, а за Бахмут билися 10 місяців. І то далі, ніж сам Бахмут, за околиці вийти не змогли. На мій погляд, ми перебуваємо в такому собі 1915 році зразка Першої світової війни, який характеризується явищем окопна війна. Тобто, якщо говорити про плани росіян, їхнє завдання, оце зайти в Часів Яр до 9 травня, ми можемо сказати, що це якісь чергова манія психозу в вищого російського, перш за все, політичного керівництва, яке дало такі вказівки військовому керівництву. Саме так, вони схиблені на символізмі, у них попереду побідобєсія, це центральна дата їхньої суспільної ідеології, воно там все навколо цього побудовано, вони оці символізми страшенно люблять. Однак, чи є потенціал для того, щоб дійсно серйозно укріплене місце взяти, от буквально вже менше, ніж за два тижні, на мій погляд, ні. Даруйте, трошки більше, ніж за два тижні. На мій погляд, ні. Треба місто вирівнювати в частині, що стосується важких бомбардувань. Авдіївка 4 місяці трималася із моменту спалаху надактивних боїв 7 жовтня минулого року і показала серйозний результат опірності. То Часів Яр також дуже серйозно укріплене місто. Плюс є природні перешкоди у вигляді каналів Сіверського Дінця, і на мою точку зору мало імовірно, знову ж таки, я не хочу бути категоричним, але дуже мало імовірно, що до 9 травня вони це завдання реалізують. Зрештою, вони туди стягують ресурси, якраз чому їм настільки важливий Часів Яр, я так розумію, це просто надважлива висота, яка відкриває, перш за все, артилерійський контроль на сусідні населені пункти, в тому числі і Костянтинівку. Розумно, мудро, а також це черговий пазл у стратегічному виходу потім на конгломерацію Слов'янськ-Краматорськ. Знову ж таки, давайте ми вдруге це заакцентуємо і не будемо заходити на третє коло. Вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От під таким кутом і дивимося на Часів Яр. Це ключова точка, яку треба проходити. А чи може їм Часів Яр дозволити вихід на Краматорськ, якщо враховуючи, що по східному напрямку в нас є ще Лиманський напрямок, де якраз в нас є теж свій плацдарм, чи ризикнуть в разі там через місяці і росіянам таки вдасться зайти в Часів Яр, чи ризикнуть вони рухатись далі вглиб нашої території, не зрівнявши ці фланги, як і на південному напрямку біля Бахмута, це наша Кліщівка і Андріївка, так і на півночі? Це аналітика вгадування, підкреслюю, це аналітика вгадування, я не та людина, яка займається вгадуванням. Давайте ми переживемо битву за Часів Яр, причому я маю оптимізм, що ми не просто його відіб'ємо, а ще й створимо умови для нашого контрнаступу, а чому ні? З огляду на те, що авіація має запрацювати найближчим часом, з огляду на те, що як мінімум 100 ракет Атакамс задекларували, з огляду на те, що американці суттєво підняли виробництво артилерійських боєприпасів 155-го міліметру, на початок війни виробляли до 12 тисяч, тепер декларують до 30, а мій погляд, що суттєво більше, певно, і на всіх 40-50 тисяч вийшли, то чому ми маємо займатися аналітикою погіршення нашої стратегічної ситуації, а не покращення? Я згоден з вами, я виключно посилаюся і на міжнародні видання. Так, вони деколи
критично ставляться до подій на нашому фронті. Якщо говорити зараз про Авдіївський напрямок, і, на жаль, ми там маємо за останні декілька днів просування, говорять про захід ворога в центральний район селища Очеретине. Чим їм важливе Очеретине, враховуючи, що там є по факту лише важливий залізничний вузол, який веде до Покровська? Кожна локація, котра дозволяє хоча б на 100 метрів, окупувати Донецьку область, є важливо. Нічого не змінилося, ми третій раз заходимо на це коло, давайте більше не будемо цього робити. Адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, все. А як до них дійти? Ну та не можуть вони, даруйте, повітрям переміститися. Десантування неможливе, тому що в нас є достатньо сил і засобів для того, щоб будь-який важкий десантний чи гелікоптер, скажімо, Мі-8 чи Мі-26, то взагалі збивається як на раз-два, не кажучи там про Іл-76, з якого можна робити велике десантування, але це важка і велика машина, вона збивається запросто. Тому окрім як сухопутною частиною відгризати по шматочках наші території, реалізовуючи стратегічний план виходу на адміністративні кордони двох недореспублік, як вони собі розуміють, немає. Зрозуміло. Тому пропоную перейти якраз до західної перемоги. Вона надзвичайно велика, одна з найбільших, ми її довго чекали. Джо Байден підписав передачу саме ракет «Атакамс», наскільки вони на 300 кілометрів зможуть точково бити по російському тилу, і відповідно ми їх не можемо застосовувати по російській території по домовленості, правильно? Правильно, і на мій полі зараз і не треба їх застосовувати по російській території. Але я почну із вислову дуже відомого американського генерала Джон Першинг, командувач армії США на європейському ТВД у Першій світовій війні, єдиний шестизірковий генерал в їхній історії, який сказав, що битви виграють солдати, а війну виграє логістика. Отже, війна – це нескінченне протиборство матеріальних ресурсів. Солдату в окопу потрібно від власного боєкомплекту, закінчуючи боєкомплектом для артилерії, не кажучи вже про їжу, воду, медикаменти тощо. Це все в зону окупації. На 95% довозиться залізницею. Беремо карту, дивимося на цю карту, куди ці гілки йдуть. І найголовніші бази розвантаження – Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. Так от, ці ракети дозволять нам нищити в першу чергу ешелони. Чому це важливо і принципово? Вантажівка КАМАЗ-4310 чи УРАЛ-4020 бере на борт у межах до 60 снарядів 152 мм або у межах до 30 снарядів до реактивної системи залпового вогню «Град», яка в них є найбільш масовою у застосуванні. Ми ж добре розуміємо, що вантажівка возити снаряди з самої Росії, ну це по-перше, такої кількості вантажівок немає, а по-друге, це неймовірно довго і неймовірно дорого. Отже, вантажать ешелони. Один 50-тонний вагон – це 500 снарядів 152 мм або 300 снарядів до реактивної системи залпового вогню «Град». Ми розуміємо, що стандартний ешелон – це 30-40, а інколи і 50 вагонів. От коли ми це все почнемо накривати «Атакамс», цілком можливо, як касетними частинами, так і фугасними, бо все буде детонувати, то вони не матимуть, що перенести на ґрунт, так це називається. Коли із вагона на ґрунт, потім на вантажівку, рано чи пізно, в окопі солдата нічого не буде, переб'ємо їх як куріпок. От саме логістичну частину забезпечення всіма ресурсами і покликані виконати «Атакамс». Плюс, минулий тиждень блискуча операція в Джанкої, просто блискуча. Як мінімум 5 зенітно-ракетних пускових установок С-300, С-400 загинуло. Загинула просто неймовірно рідкісна машина, яка називається «Фундамент», для синхронізації роботи їхніх радіолокаційних систем. І щонайменше 34 московитів відмінусувалося і пішли до Кобзона на концерт. І це дуже особливі московити. Чому? Тому що це технічний персонал, котрий обслуговує саме цю техніку. Здобути такі спеціальні навички – це дуже довгий тривалий час навчання. Росіян і так проблеми із особовим складом як таким, а з технічним, якісним, добрим, підготовленим, то взагалі величезний дефіцит. І от такі удари точно будуть продовжуватися. Крим – металізована база, так я її називаю. Там взагалі на планеті Земля немає такого клаптика
суші, де би так багато було зброї і техніки, як є у Криму. Там найщільніше зенітно-ракетне прикриття, і ми розуміємо, що ми перебуваємо в третій стадії індустріальної війни. А що каже третя стадія індустріальної війни? Це перемелювання ресурсів один одного. І в частині стратегічних ресурсів євроатлантичного простору історичний облік іде на нашу користь, а не на користь росіян. І от ракета «Атакамс» оцю методичну, щоденну, рутинну роботу будуть виконувати. Перед тим ми здебільшого отримували атакамси з касетної БЧ на 165 кілометрів. Вони себе справді чудово показали. Чи вистачить нам цієї кількості атакамсів, яку нам передають Штати, в тому числі дальністю на 300 кілометрів, щоб повністю подавити російську ППО в Криму, що дасть змогу працювати нашим і далі Storm Shadow, і нашим безпілотникам, і витісняти росіян, перш за все, як ви кажете, бити по їхній логістиці на окупованому нашому півострові? Складне питання. Я поясню на історичних паралелях. Війна у Перській затоці 1990-1991 рік. Завершальна фаза буря у пустелі тривала 37 днів за документами з січня по лютий. Застосували американці більше ніж 600 ракет «Атакамс», плюс 1700 літаків, які здійснили більше ніж 100 тисяч літаковилітів за оцих 37 днів. Вдумаємося, це щось тяжко зрозуміти. Це при тому, що армія Саддама Хусейна тоді не дорівнювала навіть теперішній потріпаній, побиті, але все ж таки дуже великі російські армії. От ми розуміємо співвідношення 100 ракет і 600 ракет за 37 днів. Звичайно, ці теперішні атакамси суттєво кращі, там кращі системи прицілювання, там покращені вибухові сполуки, збільшена швидкість і тому подібне. Як виявляється, С-300, С-400 не можуть їх збивати. Тому дати таку точну, виважену експертну оцінку, наскільки вони ефективно у коефіцієнті винищення сягнуть результат, важко. Чому важко? С-400 560 пускових установок випущено. С-300 більше 400 пускових установок у них є взагалі у розпорядженні. А є ще середнього і малого радіусу дії установки, такі як БУК, такі як ОСА, Панцер С-1, ТОР-М2 і тому подібне. Чи почнеться стратегічне полювання 100% і чи воно матиме значно вищий коефіцієнт корисності, ніж було до цього моменту, точно так буде. Але справжню, серйозну, глибоку аналітичну оцінку ми зможемо дати не швидше, ніж за 3 місяці. Чому так? Перший пакет $1 мільярд дуже великий, відносно зрозумілий, але ще не деталізований. Має бути другий, третій, четвертий. От десь так на вересень місяць, коли це все по-справжньому попрацює, ми зможемо підбити ґрунтовні підсумки. А на цю хвилину займатися знову ж таки аналітичним вгадуванням, ну це не мій тип аналітики. Добре, якщо говорити про точкові удари, по своїх можливостях атакамси, окей, не лише вони, навіть при комбінованому ударі вони можуть зруйнувати Кримський міст. Запросто. Але ви дуже мудро сказали, при комбінованому ударі і масованому ударі. Розбираємо це питання. Ми сказали, що Кримський півострів найщільніше прикритий зенітно-ракетними комплексами. Дійсно, атакамси збити практично неможливо, але є нюанс. Міст треба валити по-справжньому. Міст великий, 18 кілометрів. Що таке по-справжньому? Зробити в ньому 2-3 дірки – це не по-справжньому. Чому? Відремонтують, він знову буде робочий. Треба обвалювати кілька секцій. Умовно, якщо секція 30, 40, 50 метрів, то ми розуміємо, що обвалити треба хоча б 100 метрів, хоча б мінімум, це критичний мінімум, повністю обвалити, щоб все упало, тобто щоб між секціями не було ніякого бетонно-залізних конструкцій, тобто має бути, викажучи так дуже зрозуміло, порожнеча, має впасти у воду, раз, це момент перший. Це досягається великим залпом, кілька десят атакамс, хоча б десяток, півтори Storm Shadow, і обов'язково великий дроновий навіт. Причому це має робитися хвилево. Чому? Все ж таки реби працюють. Вони щось відхилять в обов'язковому порядку. Не буде так, що 100% долетіло. Щось відхилять, щось зіб'ють. І найголовніший момент. Треба брати під гарантований вогневий контроль ремонт. Тобто жодна баржа ремонту не може підійти. І так їх також треба бити. А вони ж теж не дурні, вони вчаться, вони розвиваються, вони
ще щільніше будуть все накривати ребрами, вони ще більше поставлять зенітно-ракетних установок, і це називається співвідношення вартості цілі. Одна ракета «Атакамс» – це 1,5 мільйона доларів. «Storm Shadow» – це 1 мільйонів доларів. Якщо «Атакамсів» ще відносно є багато в американців, поза 2 тисячі, то «Storm Shadow» небагато. Їх всього десь є від 400 до 600 виготовлено, різняться дані у відкритих джерелах. Надати нам можуть кілька десятків, не більше. Отже, філософія така. Ми маємо дійти до такого нарощування засобів, щоб ми розуміли, ми можемо собі дозволити, перше, завалити міст, друге, у нас вже є такий запас ракет, що ми беремо під контроль ремонт. Бо якщо умовно ми раз вдарили, а вони знову відремонтували, ми другий раз вдарили, а вони знову відремонтували, то яка філософія, яка логіка тратити настільки дорогі ракети? От в чому нюанс. Тому, знову ж таки, перший великий крок у частині «Атакамс» зроблений. Він фантастичний, до речі. Я не очікував, що американці дадуть аж сотню ракет. У моєму критичному, цинічному розумі складалася цифра 20-30, максимум 100, втричі більше. Чудово. І це перший крок. А за першим обов'язково буде другий. Коли чекаємо, набираємося терплячості. Добре, і наостанок я хотів поговорити про протиповітряну оборону, в тому числі як і в нашому глибокому тилу, так і безпосередньо на лінії фронту, оскільки ми зараз маємо проблему з російською авіацією, з тими ж кабами, яку вони можуть скидати там за 40-50 кілометрів від лінії фронту, і навіть російські там Су-25 бачили, залітали в район Бахмута. От якщо розділити питання на два напрямки, коли в найближчий час ми нарешті можемо чекати Петріоти для прикривання наших ключових об'єктів, і чи цих сім батарей вистачить в тилу? І як вирішити ситуацію з російськими Су-35 і Су-34 і керованими авіаційними бомбами, які зараз є однією з найбільших загроз, і від чого потерпають наші війська на передових позиціях? Сім батарей – це багато, це дуже багато. Мені приємно, що ви правильно ідентифікуєте позицію, бо дуже багато викривлення інформації. Сім систем. Сім систем – це одна установка, отже, сім систем – це одна батарея. Одна батарея. Все, бо батарея – це 4-8 машин. Плюс там дуже важливий локатор, машина бойового управління і перезаряджаючі машини. Тому сім батарей, якщо дійсно беремо по мінімуму сім, тобто якщо батарею 4 беремо установки, то 4×4 – це вже 16 ракет. 16 ракет – це багато в одній батареї. А батарея може бути і більшою. Для заокруглення візьмемо умовно 10 батарей, це до 40 пускових установок. Це дуже багато. Самих пускових установок. А множимо ще на 4, це до 160. До 4×4 – 16, до 160 ракет. Це колосальне прикриття. І розумієте, що це далекобійні ракети 100-120 кілометрів, то це можна якусь зону прикрити так суттєво і по-справжньому. Робиться робота, коли надійдуть ці системи, ну, точніше, батареї, мені важко дуже сказати, не знаю. Чи є вони у світі? Є. Випущено більше, ніж 1300 установок. В одних американців 600 пускових установок, в Саудитів більше 100 пускових установок. У Європі вивільнити можна, ну, добрих дві батареї, мінімум, а то й 3-4. Це можливо. Коли це станеться, не візьмуся прогнозувати, але я думаю, що це буде відносно швидкими темпами, десь літо-осінь, мали би ми якусь частину цього всього отримати. Якась частина неба точно буде покращена у закритті. А в частині боротьби з кабами філософія дуже проста і зрозуміла. F-16 мають прекрасну ракету AIM-120 AMRAAM. Завдання ударів 180 кілометрів, каби скидають 40-70. Маю сказати, що F-16 може брати на борт до 6 таких ракет. Одна машина. Пара F-16 – це вже маємо 12 ракет. А ескадрилья – це взагалі космічні показники. 12 машин, які би одномоментно запрацювали. Су-34 росіян в робочому стані 80-90 машин. Запросто можна цим упоратися, тільки треба, щоб нарешті ці машини з'явилися. Як тільки F-16 взяв Су-34 на приціл, а це мережева машина, вона має не тільки власний локатор прицілювання, вони можуть ув'язуватися з радіолокаційними станціями патріотів, а патріотів обчисляють ціни до 600 кілометрів,
то Су-34 приречений. Це як у його бік полетіли 2-3 ракети, одну може ще обдурять там ті їхні пастки теплові і тому подібне, а решта кінець. Ну а по лінії розмежування Су-25 і Стінгери в цьому пакеті будуть. Посилення з'явиться. Тут якраз проблематика ближнього радіусу дії. Причому сподіваюся, що нарешті дійде до таких систем, як Чапарел, чому прикласна система, чи АДАЦ, що французи зараз дуже серйозно працюють на те, щоб підсилити системами Кроталь на відстань до 10 кілометрів. І італійці працюють над тим, щоб покращити забезпечення системами Аспід. Але чому так все відносно повільно? Та ніхто такої війни не чекав. І так не може бути, що всі склади європейські спорожні, навіть не склади, а те, що стоїть на бойовому чергуванні, і віддали нам. Це час. Великий маховик запустився, він почав працювати. У стратегічному великому сенсі я маю стриманий оптимізм. Чому? Тому що той пакет допомоги, який прийнятий 6 мільярд, він безпрецедентний. І от сьогодні буквально ще одна чудова новина. Виявляється, американці наекономили грошей із попередніх збройових оборудок ще на 6 мільярдів доларів. Правда, там специфічна економія, вони можуть бути застосовані строго цільово на майбутнє виробництво зброї. І це чудові новини. Добре, тоді чекаємо, що це максимально оперативно впродовж цього року буде доставлено в Україну і працювати на фронті. Перш за все, і системи ППО малого радіусу дії, в тому числі вже нарешті довгоочікувані роками F-16 такі відженуть російську авіацію, вона не буде себе сміливо почувати в нашому небі. А друзі, з нами був Петро Черник, військовий аналітик. Пане Петро, ще раз вам дякую. Надіємося, що наступного разу поспілкуємось вже на набагато більш позитивні теми, коли ця вся західна авіація працюватиме в нашому небі. Дякую вам. Дякую.